Давай, секундочку, давай закінчуй з цим. Ми ще з вами зустрінемося на березі океану, але трохи згодом. А карантин – це ще одна нагода присвятити час собі та своїй родині. Можливо, зайнятися йогою або почитати книжку. Під час карантину уникай натовпу. І, звичайно, я вірю в те, що все буде добре. І мийте частіше руки. Не забудьте з милом, і жоден коронавірус нам не страшний. А при перших симптомах хвороби ізолюйся та звернись до сімейного лікаря. Бережи себе і свій спокій. Окрім мами і тата, прислухайся до сімейного лікаря. Ми впораємося. Звертайся до сімейного лікаря. Піклуйся про своє здоров'я.